Достаньте, пожалуйста. Достаньте. И покажите ее, разверните. Это все тоже, да? Ввечері 20 жовтня працівники Департаменту захисту інтересів суспільства і держави разом із співробітниками управління карного розшуку ГУНП в Чернігівській області зупинили перевізників друкованої продукції неправдивого змісту в селі Дрімайлівка Куликівського району. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. Під час обшуку в транспортному засобі правоохоронці виявили друковану продукцію з неправдивою інформацією, яка стосується одразу двох кандидатів, що балотуються до Верховної Ради України по виборчому округу номер 208. Примірники не мали інформації про тираж та відповідальних осіб. В машині перебували двоє чоловіків віком 37 та 38 років. Поліцейські вилучили у молодиків комп'ютери та мобільні телефони. В них була інформація з переліком сіл, де чоловіки планували поширювати газети. Всі населені пункти зі списку входять до округу номер 208. До речі, у відпрацьованих населених пунктах чоловіки робили фотозвіти. Слідчі відкрили провадження за частиною 1 статті 157 Кримінального кодексу України «Перешкоджання здійсненню виборчого права, що карається обмеженням або позбавленням волі на строк до 3 років».